Тернополянин Степан Рубаха працює за верстатом. З його допомогою вирізає отвори на листі металу, з якого робитимуть буржуйку. В районі 2-3 хвилин вирізається один комплект на одну пічку. У нас є багато практики в кресленнях, в різних програмах. І самі придумали так, щоб з листа вийшлося 3 комплекти і мінімум відріза і максимум толку. Далі цей лист металу заокруглюють на іншому верстаті. За 2 тижні вже виготовили 13 пічок і ще 5 планують зробити, розповідає Степан Рубаха. За його словами, конструкцію буржуйки придумали разом з братом. Це для покращення тепловіддачі котла, труби заварені всередину, вони огортаються вогнем і саме через ці труби проходить тепле повітря. Зверху є блят, якщо є необхідність приготувати їжу чи щось розігріти. Також брати виготовляють для військових карімати і туристичні сидіння. Для цього використовують фольгоізол завтовшки 1 см і чорну тканину. Їх склеюють, розповів Тарас Рубаха. Воно приклеюється, в принципі, зразу. Ми його трошки прижимаємо, розгладжуємо. В цьому результаті лишається даний виріб тільки порізати. Тобто клей досить гарно схоплює. Ми маємо готовий виріб, в якому лишається тільки пропалити отвори під ремінець. Ремінці ми теж виготовляємо. Організації нам допомогли з лентою для ремінців. Інші організації допомогли з пряжками. Є швеї, які їх шивають докупи. За 2 тижні, каже Тарас Рубаха, виготовили більше 400 карематів та близько 600 туристичних сидінь. Готові вироби передають обласному центру комплектування та соцпідтримки. Тарас Бурак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.